Прибереться по-новому і площа Європейська. Вже після Дня перемоги там розпочнеться капітальний ремонт меморіалу Слави. Трохи пізніше змін зазнає уся територія скверу. Міська влада замовила історичну експертизу спеціалістам педагогічного університету. Там попорпались в архівах і дійшли висновку – Європейська має право виглядати у сучасному контексті. Нова назва, новий вигляд. Європейську площу у Вінниці реконструюють. Міська влада обіцяє, зміни будуть не лише косметичні. Врахують історію цієї частини міста. Роботи почнуть після 9 травня. Хочемо кардинально обмежити в'їзд фактично транспорту на територію Європейської площі. Сьогодні вона сформувалася, зверніть увагу, як дитяче місто. Тобто там сьогодні прогулянки, там сьогодні відпочинки. Що буде основною, це повністю озеленення. Прибрати стихійну торгівлю як таку взагалі з цієї площі. Просто прибрати. Ніяких більших холодильників, ніяких торгівельних точок, які б не відповідали відповідним нормам. Нинішній вигляд площі формувався у 20-му сторіччі. У царські часи звели пожежну башту, яка нині стала міжнародним символом міста. А у 70-х скульптор Яків Куленко переміг у конкурсі, який оголосили до річниці жовтневих подій. Так у центрі міста з'явився меморіал Слави. Важко прийшлося. Робив я його на цьому заводі залізобетонних конструкцій. Грохочучи ці мости там і там ці сварщики, ну, ситуація була жахлива. Не для творчості. У 2013-му неофіційну народну назву сквер Козицького міська рада змінила на Європейську площу. Тепер місце матиме не лише нове ім'я, а й відповідний вигляд. Територія діє як можна повніше, якщо вона виконує як можна більше функцій. Серед цих функцій може бути, ну, так от згадати, це комунікативна, меморіальна, ритуальна, побутова, дозвілева, транспортна. І якщо от ви відразу спробуєте асоціювати, ця територія виконує всі ці функції. І тому, чим більше ми їх будемо розвивати, тим більше ця площа буде задіяна в житті міста і вона буде об'єднувати вінничан навколо себе. Архітектори обіцяють, статус місця, де поховані герої, не зміниться. Площу лише розділять на зони для відпочинку та вшанування пам'яті. У відділі у справах молоді та туризму оголосили конкурс. Збиратимуть фотографії, легенди та історії, пов'язані із історичним місцем. Найактивнішому з краєзнавців обіцяють подарувати планшет, а матеріали використати для туристичної презентації. Олена Гук, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».